На календарі 1 вересня, четвер. Сонце зійшло о 6 годині 11 хвилин. Захід о 19 годині 32 хвилини. Місяць вже у Діві. Йде 30-та і 1-ша місячна доба. За народним календарем 1 вересня, першого дня осені, влаштовується пам'ять святого Андрія Стратитила. З цього часу можливі заморозки на ґрунті. Дерева поступово набувають осіннього забарвлення. Жовтіє листя берези, починається листопад у ліщини. Наші пращури відмітили, якщо 1 вересня дме вітер з півночі до холодної осені, а з півдня до теплої. А ось якою буде погода 1 вересня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 1 вересня 2016 року у Миколаєві та області небо буде ясним до самого завершення дня, без опадів. Вітер північний 2-6 метрів за секунду. Атмосферний тиск 764 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 40%. В Миколаєві нічна температура плюс 16 градусів, а в день плюс 25 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується плюс 13, плюс 18, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 23, плюс 26 градусів.